Конфлікт спалахнув через орендовану територію на вулиці Чорноморського козацтва. Місцеві жителі кажуть, орендар протягом 5 років не використовує цю ділянку. Її вже обмилували безхатьки та наркозалежні. Але найбільше людей обурює те, що ворота перекривають проїзд пожежникам та швидкій допомозі. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Житель вулиці Чорноморського козацтва занепокоєні бездіяльністю керівництва заводу «Кортек». Підприємство, за словами одеситів, не використовує орендовану ним ділянку. На закинутій території майже у 2,5 гектари панує безлад та антисанітарія, адже там тепер проживають безхатьки та орудують наркозалежні. Эта территория не осваивается им уже порядка 4-5 лет. И как только он получил в аренду, я не знаю, как город мог, это уже их дела, как город мог выделить эту территорию в аренду, вот эту прибрежную, где должны люди отдыхать. Ворота заводу, на додаток, ще й блокують проїзд. У разі екстреної ситуації пожежні машини та швидка допомога не зможуть дістатися до будинків. Люди бідкаються, оскільки у 460 квартирах проживають переважно пенсіонери. І вони часто потребують медичної допомоги. Скора допомога, от вчора двом людям тут в домику було плохо. І час добирались від вулиці, той центральний, час добирались для того, щоб медсестра і врач могли. Могли попасть сюда. Что закрыто вот это вот то, что бетон, вот это вот все блоки, вот это вот сооружение, то, что сделали в «Кортеке», это преступление, это ненормальность. Люди звернулися за допомогою до депутатів. Ті вже намагалися провести переговори із власниками заводу, але все марно. Если у предприятия нет адекватных планов, если оно уже 2 месяца не может озвучить, почему оно не может пойти навстречу местным жителям, какие у них планы по поводу дальше производственной территории. Посадовець зазначає, вже створили комісію, яка звернеться до екоінспекції, держслужби із надзвичайних ситуацій та Суворівської райадміністрації. Сподівається, що вдасться розв'язати питання перевірки дотримання правил благоустрою території. Євген Салтан, Владислав Євжецький, Олексій Філіпов, 7 канал.